Доброго вечора. Сьогодні хочу показати вам декілька підставок для квітів. Ось для орхідеї з кільцями або з чашами. Тут орхідеям дуже зручно, вони не заважають одне одної. Також є у нас і підставки для маленьких квітів, наприклад, для фіалочок. Вон серця стоять на 20 чаш. Також ми робимо і підставки на підлогу. Наприклад, ось стоїть наша підставочка для невеличких квітів на 22 чаші. Робимо і в вигляді дерев, великих і малих, ось для фіалочок на підвіконня. Є у нас ще і нестандартні підставки, наприклад, на стіну з підсвіткою. І будь-яку вашу мрію чи задум ми можемо втілити у життя.